Рашисти навмисно обстрілювали багатоповерхівки у Харкові. Про це СБУ розповів полонений російський окупант, якого українські захисники захопили під час звільнення селища Циркуни у передмісті Харкова. Так, командир відділення 25-ї артилерійської бригади Збройних сил Ерефії повідомив українській спецслужбі, що головною мішенню російських реактивних дивізіонів були саме харківські багатоповерхівки. Ворог спеціально стріляв по цивільним об'єктам. Артилерія, реактивні дивізіони, ну, сам наблюдав, то, що реактивні дивізіони кладуть 16 етажки жилої дома, ну, ложуть по жилим домам прям, складують реактивки дома. По якому городу? По Харкову. Як ідеться у дописі СБУ, найближчий до Циркунів – район Харкова, північна Салтівка, який від початку війни майже щоденно піддавався обстрілам з ворожих реактивних систем залпового вогню «Град» і «Ураган», має одну з найбільш щільних забудов. І на сьогодні майже кожна з 16 поверхівок цього спального району зазнала руйнувань від рашистів.